коротко доповідаємо про стан справ в місті. Перше, хотілося б нагадати про Великодню ніч, що у нас Великодню ніч знімається комендантська година, але наголошую про дотримання правил комендантської години, це перш за все. Друге, просив би і прохання є у всіх відповідних органів обласної військової адміністрації про недопущення масових скупчень. Тому якщо хтось має бажання освятити Великодній кошик, будь ласка, там родиною, сусідами, збирайтеся, можливо, пару кошиків, хто має бажання освятити. Крім того, буде онлайн-трансляція здійснюватись Великодньої служби, тому прошу утриматися від відвідування церковних закладів, зокрема, для того, щоб не створювати масове скупчення людей. Тому що зараз ми не знаємо, які думки у ворога, як він себе поведе, зокрема, різні інформації, чи вони фейкові, чи не фейкові, ми на них реагувати не будемо, але прошу вас дотриматися цих правил і не створювати масове скупчення громадян, зокрема, в церковних закладах, саме на Великодень. Сьогодні у нас о 10:30 відбудеться прощання з нашим черговим героєм, нашим смілянином. Це Голубчик Юрій Дмитрович, молода людина від 71-го року народження. Наш герой, тому герої не вмирають. Ми сьогодні його проведемо в останній путь. Хто має бажання, будь ласка, на центральній площі міста відбудеться в нас прощання сьогодні о 10:30. Чому ми не оголошуємо знову ж таки завчасно? Тому що, щоб не створювати масові скупчення громадян в одному місці. Що хотілося ще наголосити, ми працюємо дійсно в тилу, ми приймаємо щодня і відправляємо гуманітарну допомогу. Хотів би звернутися до смілян з приводу прийняття і відправки гуманітарної допомоги. Вчора було дуже неприємно читати деякі речі, там, зокрема в Фейсбук, з приводу того, куди дівається гуманітарна допомога. Я наголошував і наголошую, у нас всі переліки, всі списки є, куди ми відправляємо, що ми отримуємо. Ми спільно з районною військовою адміністрацією приймаємо гуманітарну допомогу і спільно відправляємо цю гуманітарну допомогу. Звичайно, ми не маємо впливу на всі волонтерські групи, які в нас діють по місту, діють по району, діють по області. До нас звертається багато волонтерів. Звичайно, ми як міська влада, як район влада допомагаємо, комусь допомагаємо заправкою, комусь допомагаємо загрузкою тієї самої провізії, але волонтерські групи, ті, де знаходяться сміляни, звичайно, ми можемо проконтролювати, тому що маємо зворотній зв'язок, де знаходяться сміляни, це, зокрема, міста такі як Харків, Гостомель, сьогодні ми відправляємо Ізюм і інші міста, де гарячі точки проходять, люди дякують, але чи в повному обсязі доїхала гуманітарна допомога, чи не в повному, тому я всіх закликаю до толерантності, всіх закликають до справедливості. Інше було питання, де гуманітарна допомога для територіальної оборони, зокрема добровольчих формувань. Ну, я прошу вибачення, але ми на добровольчі формування, зокрема формування гуманітарної допомоги, місцева влада ніяким чином не впливає. Добровольчі формування у нас створено в місті, вони функціонують самостійно. Ми сприяємо, допомагаємо, як можемо, добровольчому формуванню нашому, зокрема. Десь щось надаємо і від себе, десь допомагаємо від себе. Крім того, у нас інші є формування, які при Збройних силах України, які при територіальній обороні, яка відноситься до Збройних сил України, до ЗСУ, ми також допомагаємо і їм. Я хотів би подякувати добровольчому формуванню нашому, перш за все, тому що хлопці зараз проходять навчання, хлопці зараз готуються до можливого вторгнення в місто і на підходи в місто. Хлопці роблять фортифікаційні споруди за містом. Я не можу оголошувати всього, чим займаються добровольчі формування. Але воно на то і називається добровольче формування. Тому я дякую їм, що вони безкоштовно на добровільній основі виконують ці завдання. Запитання в тому, що де заробітна плата для добровольчого формування і для представників добровольчого формування. Ну, згідно законодавства, добровольчому формуванню і представникам добровольчого формування заробітна плата не виплачується. Виплачується тільки Збройним силам України і територіальній обороні, яка відноситься до Збройних сил України, в кого укладений контракт, зокрема, з Збройними силами України. Контракти, які укладені з командиром добровольчого формування, вони дійсно рахуються, але заробітна плата згідно цих контрактів не виплачується. Тому
ви звертаєтесь, там деякі люди звертаються в тому і звинувачують місцеву владу, де заробітна плата. Ну, я хочу наголосити, що місцева влада, районна влада, обласна влада і навіть державна влада добровольчим формуванням заробітну плату не виплачує. Крім того, хотів би просити всіх до єдності, толерантності, стриманості. На сьогоднішній день для нас саме головне – це перемога. Ми всі обов'язково разом переможемо, а після перемоги ми обов'язково відзвітуємося. Я за кошти, які надійшли до благодійного фонду міської ради, за кошти місцевого бюджету обов'язково відзвітуємося. Головне зараз створити максимальні умови для наших добровольчих формувань, для Збройних сил України, максимально їм допомагати. У нас щоденно працює при міській раді комісія по розподілу добровольчих коштів, зокрема, які надійшли до нас на благодійний рахунок. Ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо і територіальній обороні, і технічно, і матеріально, і продуктовими наборами і всіми іншими наборами ми максимально створюємо умови для того, щоб у нас Сміла, Черкащина була в безпеці і максимально допомагаємо Збройним силам України і не тільки Збройним силам, а і звичайним громадянам, які знаходяться на південно-східному напрямку нашої держави. Ще раз повторюсь, нам головне перемога, потім ми відкоригуємо громадський транспорт і все інше. Я думаю, все в нас буде гаразд. Тому традиційно дякую Збройним силам України, дякую хлопцям, що нас боронять, боронять нашу землю, тримають спокій на нашій Смілянщині і, зокрема, в Смілі. Всім традиційно мирного неба над головою. Все буде Україна, всіх смілян, зокрема, Збройні сили, з наступаючим Великодним святом. Всім побажати гарної Пасхи, смачної. Всім побажати здоров'я, найближчої перемоги. Всіх з пасхальними святами. Слава Україні!